З 1 листопада цього року в Україні почали діяти нові правила дорожнього руху. В основному вони стосуються велосипедистів і пішоходів. Також даними змінами вносяться нові дорожні знаки та дорожня розмітка. Зміни стосуються розмітки та знаків дорожнього руху. Також документ регулює рух велосипедистів, зокрема, розширює поняття велосипедної доріжки та вводить позначення велосипедної смуги і проїзду. Наприклад, у Мукачеві багато лежачих поліцейських знаходиться. Зараз офіційно закріплено розмітку дорожню, яка має бути перед і на лежачому поліцейському. Також введені дорожні знаки, наприклад, такі як велосипедна доріжка, смуга для руху пішоходів та велосипедистів. Також регламентовано їхній суміжний рух. Вони фактично їздили одними дорогами, але це не було регламентовано законодавчо. Тобто вони все рівно виконували правила дорожнього руху, але чітко закріплено і розписано це не було. Зараз воно вже приведено до вимоги міжнародної конвенції про дорожні знаки, дорожні сигнали і чітко розписано в правилах дорожнього руху. В нових правилах з'явилася ціла купа нових дорожніх знаків. Це кілька видів дорожніх знаків, зокрема забороняючі, інформаційно-вказівні, а також наказові. Внесено зміни до таких дорожніх знаків. А також певні таблички до дорожніх знаків також з'явилися нові. Конкретно цією постановою не внесено жодних змін, що стосується відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Тобто виключно самі правила змінилися, а відповідальність залишилася такою, як була до цього. Тобто згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Патрульні закликають всіх учасників дорожнього руху бути пильними та слідкувати за усіма нововведеннями. У першу чергу це бути уважним на дорозі, ну і звертати увагу на дорожні знаки, дорожню розмітку, стежити за дорожньою обстановкою і не порушувати правила дорожнього руху.